Величезну ржаву трубу, що травмувало декількох відпочивальників, витягнули з дна на узбережжі в районі Собачого пляжу. Небезпечний предмет відколовся від причалу і перебував у морі ще з радянських часів. Проте після останнього шторму значний шар піску, який прикривав трубу, розмило. Гострі краї висунулися з морського дна, об них порізалося одразу декілька людей. Підготовчі роботи до вилучення металевого предмету завдовжки 15 метрів тривали протягом останніх днів. Водолази розмивали пісок. Что касается этой трубы, при обследовании она не была обнаружена, потому что она была замыта. А вот просто когда отжимной ветер, он забрал песок, я галил эти вот. И поступило тут у нас на вышках матросы-спасатели, которые следят за этим вопросом. При первых же жалобах была вызвана наша группа, и мы начали работы по извлечению этого предмета, угрожающей жизнью и здоровью отдыхающих. Воронку, що утворилася внаслідок проведених робіт, обіцяють найближчим часом закопати. Взагалі ж рятувально-водолазна служба проводить дослідження морського дна перед стартом кожного курортного сезону. Знаходять найрізноманітніші предмети, які становлять небезпеку для любителів пляжного відпочинку. Це куски від пірсів, це куски, остатки бувшого Совєтського Союзу, так сказати, коли побережжя наше було насичено заводами, ви самі знаєте, ЗОР і все остальне. Вот. И, естественно, вы помните, кто помнит, кто нет, сколько металла ушло в море. И теперь оно потихонечку всплывает. Водолази просять відпочивальників, особливо любителів, пострибати з пірсу, бути пильними на воді. Кажуть, морське дно ховає в собі багато небезпек. Зокрема, такі металеві конструкції, як ця труба, що тривалий час перебувають у воді під шаром піску, а потім дають про себе знати.